дочекалися. Дошкільнят у Братківцях відтепер виховуватимуть у новому дитячому садку малесенькі дзвіночки. На таку подію мешканці чекали уже давно. Дотепер своїх дітей батьки змушені були возити в інші дошкільні заклади далеко від дому. Адже у Братківцях приміщення для виховання найменших його жителів досі не було. Це для нас таке відкриття, яке вже дуже бажане і чекане в цьому селі, який невеликою групкою 40 дітей, але це вже великий старт для нашого села. І ми в майбутньому хочемо ще більше розширятися. Черга велика, адже громада відвідує інші дитячі садочки. Це і міста Івано-Франківська, і сусідніх сіл, це Сменичани, Чернігів. Ну і відповідно, як то кажуть, громада розростається і потреба садочку була неоднозначна. Садок малесенькі дзвіночки розрахований на дві групи. В кожну прийматимуть по 20 осіб. На маля тут чекають різнобарвні стіни, новесенькі меблі, санвузли. Все капітально відремонтували для комфорту дошкільнят за співфінансування обласного та міського бюджетів. Місто долучилося до цього саме безпосереднім чином. Відповідно, стінами було зроблено співфінансування для цього садочка. Велика подяка губернатору, голові ОДА Івано-Франківської області за те, що він якби запропонував. І відповідності 1 200 000 ми спрямували сюди на це відкриття, на те, щоб от сьогодні лунав тут щирий сміх, щоб тут були зібрані люди. Крім того, за підтримки міського голови тут буде наповнено відповідними іграшками, буде наповнено необхідним обладнанням для того, щоб наші маленькі братківчани, а вже мешканці Івано-Франківської ОТГ могли себе уютно почуватися в цьому садочку. До речі, садочок відкрили у колишній будівлі церковної резиденції, якій уже понад 130 років. Тут Андрій Шептицький писав пасторські листи до братів та сестер. Як нагадування про це, на фасаді будівлі встановили пам'ятну дошку митрополиту у рамках програми «Івано-Франківськ – місто героїв». Тетяна Пасічник, Віталій Савчук, телеканал 402.